стоїть ця, як її. Ой, забула вже, як називається. Пепельниця. Так мені аж чудно, тож раніше дідуля тільки той так і курить. Це вже по 3-й рік, слава Богу. Молодець, спокійно. Справився. То не біда. Вийшла з кавусею на вулицю. Наступна процедура, піду провіряти, що я роблю. Яка причина мого хропіння. Правда, це не як отак лежу догори, так це капець. Як ще на боку, то нічого, як догори дригом. Туши світ називається. Так, надівати треба на голову, бо такий вітерець непоганий дме. Непоганий. Тренажерний зал, будь ласка. Можете приходити, займатися. Дідуля, обережно. Клас. О, спинку. Ой. Трещить. О, не підніму лапи. Ой, а так повісить. О, повішу трохи. Клас. Не витримує тренажер. Ой. Дідуля круги намотує. Не важко, Ваня? Погнали. Давай, швидше, давай. О, вот это сила. І куди я заїду? Приїхав. Красота, така вже кругом красота. Те, що треба. Ми рядом живемо. Скажу вам за хропіння. Це ж запрограмували під мене апарат. І я 9:30 вечора піду, мені надінуть такий манжет з проводками. Коротше говоря, я буду спати цілу ніч з тим апаратом, а тоді на ранок лікар прочитає, чого я хропу, як хропу, чи для мене це, є ж дуже шкідливий храп, що людина є хропе, тоді взагалі перестає дихати на деякий час, тоді знов хропане, знов нема дихання. От, коротше говоря, так що це не все так просто. Завтра стане відомо, що і до чого. Підготувались уже до сну, сходили в душ, поодягали пізями,
та й будемо відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Бережіть себе. Мої улюблені Колабі.ua влаштовують прогулянку Києвом 27 вересня. Запрошують абсолютно всіх бажаючих. Можете прийти в зручний для вас час з 13 до 19:00, обрати один з 3 маршрутів, там є 3 маршрути, ну і виконувати завдання вже по цих маршрутах. Нагадую, що Колабі.ua є єдиним офіційним представником в Україні АКС, тобто вони АКСи завозять в Україну оригінали офіційно, що дуже важливо. Ну, це буде дуже цікавий експірієнс, тому, будь ласка, Колабі.ua чекає саме на тебе. Пахлава така смачна. Хто я така, щоб самі собі відмовити в такому смаколику? Шоколад. Таке, як дубайський, тільки начинка інша. Бо я розкривала. Прийшли годувати питомців. Так що Ще я дуже рада, що Валечка повертається. Дуже-дуже рада. І вкотре запевняюсь, і вам кажу, що деякі люди нам даються в житті, щоб просто зрозуміти, що це взагалі не ваші люди, що вони просто прийшли до вас в життя, так знаєте, і не ваші, а деякі залишаються поруч, які б обставини і ситуації не були. Тому я дуже рада, що Валечка, якщо вона вже зовсім вирішить повернутися, я буду дуже-дуже цьому рада. Покажу шоколад. Ще не їла, у прямому ефірі TikTok показувала. Тому вже я його розкрила. Ну, схоже якби на дубайський, вже і розламала. Я його треба в холодильник покласти. Ну, мабуть, начинка не така. Ну, мені поки не хочеться. Десь відтіль тим віє. Дубайом. Я його одну тормошу, зараз покладу до холодильника. Сьогодні вирішила пахлаву. Вже другий шматочок з їдою. Хто я така, щоб сама собі відмовлюватися? Дорогі друзі, вам всім бажаю мирного вечора, доброї ночі. Ангела-охоронця вам і вашим рідним. Можливо, ще вечором вийду в прямий ефір TikTok. Обняла всіх і всім побажала всього самого-самого найкращого. Дуже за петицію, а ще мені якось писала моя підписниця, а я принципово не голосую. Я тільки голосую за тих, хто знає. Я її заблокувала, здається. А я кажу, а як? Я нікого не знаю. Ну, хлопці загинули, я повинна викласти. Я не можу відмовити людині. Мені боляче, що мені боляче, що я всім відразу допомогти не можу. І якщо будете зараз питати, чи ви донатите, донатимо, допомагаємо. Налоги платимо і тут. Ви ж знаєте, як Лондон, Британія, Англія допомагає Україні. І тут платимо налоги, і в Україні платимо налоги. Тому, якщо я чиюсь петицію не виклала, не тому, що я не хотіла, я просто фізично не можу бачити всі повідомлення. Їх дуже багато. Інколи довго. Тепер я в 10 годин ложу телефон. Я не сиджу в ньому довго, бо я тоді себе погано почуваю. 10 годин я вже поклала. А щоб мені все перечитати, це дуже-дуже багато часу потрібно. Самі розумієте. Так, мабуть, треба попробувати, а то будуть сирі. Я зараз виключу. Все, вимкнула. Дівчата,
Знаєте, що мені хочеться? Пирогів жарених з картоплею, з капустою. Пирогів жарених з картоплею і з капустою. Що з гостинців везете в Україну? Нічого, в мене завжди ручна валіза. Ручна. Я або там доплачу за маленький чемоданчик, якщо я надовше їду, де мої речі. Друзям возила парфуми duty free. А як? Або замовляла щось в Україні, приходило новою почтою. Навіть останній раз замовила горішки своєї підписниці і трубочки. І ні одного не з'їла. Коротше, ні одного не з'їла, бо так сталося. І в основному даю кошти. Ну, що я привезу? Духи. Да, духи привозила. Всім членам родини. Духи привозила, подарунки замовляла. Та не будемо перечисляти. І що відправляла, і відсіль відправляла на подарунок. Це є планетарний міксер, ну, щоб подруга не місила тісто руками. Ну, подарувала. І що там я? Ну, багато дарувала. Квіти завжди дарувала. Там замовляла, їм приходила. Люди були раді, дякували мені дуже. Ну, от. Так що я такого нічого, дівчат, не везу. От зараз в мене у подруги 21-го день народження. Я дякую вам. Я вчора їздила в Victoria's Secret. Хотіла їй подарувати піжаму. Вона, ну, там різні, ну, каже, я хочу так, як у тебе, в Полоську. Ми то з нею в місті на відпочинку були. Але магазин Victoria's Secret закритий. Написано, відкриється осінню. А коли осінню? Знайшли сайт, кожного бренда є сайт, замовили трішки, не такий, але схожий. Ну, це чекаю, після обід буде доставка. І хочу на ці вихідні відправити посилочку. Ну, поїхала, смаколиків купила. Вона дуже любить сири. Взяла там їй 4 види. Тунець вона любить, взяла консерви. Тут вони дешеві. Тунець, тут дешеві консерви. Там різних видів. Пасту песто покладу. В неї чоловік любить солоденьке, тож купила. Відправляла завжди. Оцій подрузі в кавичках, чи як, було 2 завжди посилки в рік. Це Пасха і Новий рік. Завжди. Так, був вже не тільки тістоміс, був великий солодкий букет і була фотозона у барі. Це було як сюрприз. Поняли ви? Не тільки тістоміс. Фотозону оформлена і заплатила, і був солодкий букет, бо це був ювілей, 45 років. Ну, я її не жалію. Ну, це ж день народження. Вона мені не могла скільки подарити, в неї менше змоги. І я це розумію, я на це дивлюсь просто. Просто я ж попросила просто так сльозно. Все, крім подарунків. Подарунки були даровані від щирого серця. Мене не почули. Ну, не почули. Якби хоч не ігнорували, да ладно. Хоч би щось відповіли. Може б ми взагалі домовилися, користуйтесь, да раді Бога, там живуть люди. Але цього не сталося. Що таке їсти? Зараз даю. Зараз промию макарони і будемо їсти.
Ви ж сьогодні в мене голодненькі. Тому, дівчатки, зараз я перенесу сюди і буду кормити своїх дітей. Братів наших менших. Щас, Шорті, щас. Вже і правда час, да? Галина щось таке. Тютю на воркочу. Зараз буду давати. Ось морковочка в нас є. Сама каже, їж морковочку. Перчик. М'ясо. І гречка. Все, що ми зараз їмо. Гречку трошки підогріємо. І м'ясо трошки підогріємо. Селдерей, яблука, селдерей, буряк. А, це ви запитуєте, що той яблуко, половину бачила зеленого, сельдерей, буряк червоний і кінза. І все, здається. А, і горішки кедрові. Ну, воно таке для ситності, знаєте, таку смачненько. Собачки люблять солодкий перчик. Ну, багато теж не можна. Але ж люблять. Перчину з'їдають. А сьогодні навіть не снідала. Я встала так рано сьогодні. Думаю, що... тебе насипало? Звісно. Не кожного дня, але... Ось така вже стара бабська шкіра, 60 років. А що зробиш? Нічого не зробиш. Трошки вирішила вийти в прямий ефір, собачок покормила, господи Боже. Собачок покормила, донька на спорті. Донька на спорті, решта на роботі, думаю, вийду. Ще поспілкуюсь в TikTok. TikTok. О, придумали, а? Вже Вася почула, прибігла до мене. Роздивляю свої зморшки, дівчат. Борозди життя. Були плани блефіропластику зробити, можливо, підтяжку нижньої частини обличчя, а потім думаю, буду я старіти собі спокійно, без всяких оперативних втручань. От як є, так і є. Звісно, не хочеться старіти, але нічого не зробиш. Роки своє беруть. Саме головне здоров'ячка аби трошки було. А підтяжки, підтягнуть одну сторону так, другу так і буде непонятно як. Ні, цього я боюсь. Я краще буду масаж для обличчя та крема. У нас вже 20 минут 8, так що я ненадовго вийшла. Так, вийшла побажати вам спокійної ніченьки. Мирної ніченьки, спокійної ніченьки. Всім всього самого найкращого. О, думаю, можливо, хто що захоче в мене ще запитати. Вечерю я сьогодні приготувала. Що буде завтра готуватися, не знаю. Щось буду придумувати. Кума там моя одно пироги пече в духовці. Я теж люблю пекти. Ну, діти забороняють. Вони їстимуть, і я їстиму. Сьогодні вона, мабуть, не буде спокійна. Господи, мені здається, вона, отам як у нас у Сумській, то кожної ночі неспокійна.
Вірю. Так що завтра готувати ума не приложу. А люди думають, яка буде впереді ніч. Ми коли були з донькою, то вже пише в телеграм-каналі Золенді, там вилетіли, будуть в Україні приблизно о 3-й ночі. Донька заводить будильник, трошки ми там почиваємо, тоді прокидаємося, даємо собачкам заспокійливе всім, крім шортів. У нас шорті одна, їй все одно. А то всім даємо заспокійливе, і тоді вони трошки до періоду, поки починає гучно становиться, трошки не так трясуться і не біжать, куди попало. І сидимо в коридорі. Бувало таке, що й засинали в коридорі. Музика в мене... Боня під цю музику у нас засинає, так що вона в мене цілий день почти. Для собачок. Цілий день вона і мене заспокоює. І мене заспокоює трішки, і собачкам, вони сплять. Оце такі справи. У нас у суботу перестилатимуть у дворі штучну траву. Послали, а під низ не послали агроволокно, чи як його правильно називають. Не послали, і тепер де по швах вилазить грязь. Черв'ячки жриють і вилазить грязь, тому треба перестилати траву. Альон, чого не спиш? Я вийшла побажати всім спокійної ночі. Яна пішла по спорту. Сама лишилась, думаю, вийду, людям побажаю спокійної ночі. Вже й спати хочеться. Що там Людмила? Тіша, чи як? Тишина. Я дала людям шанс. Ще дала шанс. Не обов'язково щось добре мені робити. Просто була людина в моєму житті. Багато емоцій було за день. Не обов'язково щось робити. У мене більше було можливостей, я більше їй робила. Якісь подарунки робила і вона мені, звісно. А як? Я могла просто так щось там їй, гостинці привезти, а як? Це святе. Я не шкодую про це. Я шкодую про те, що в відповідь тишина, нема діалога. Вчора донька написала Людмилі Яна заблокована. Написала старшій доньці, прочитано і опять тиша. Головне, що є консультація адвоката, юриста, я все знаю, що робити. Мене що забули, я не поняла. Ви що, взагалі вже?